Це «Укрінформ», вечірній стрім. Мене звати Василь Самохвалов. І сьогодні ми будемо говорити на непросту тему. А саме, скільки українців житиме в нашій країні після перемоги. Це багато від чого залежить. Залежить від демографії, залежить від економіки, залежить від державної політики. Власне, про державні політики ми зараз будемо говорити з Тетяною Бережною, заступницею міністра економіки України. Отже, згідно з даними українського МЗС, станом на 21 червня 2023 року за кордоном перебуває 8 мільйонів 177 тисяч українців. В Європі перебуває майже 6 мільйонів українських переселенців, за межами Європи перебуває ще майже 362 тисячі осіб. Водночас, за оцінками Міністерства соціальної політики, кількість внутрішньопереміщених осіб становить близько 4,7 мільйонів, ну, майже близько 5 мільйонів осіб, якщо округлити. Про що я вас хотів би запитати? Давайте поговоримо про, може, про те, хто ці люди, хто у нас перебуває за кордоном, хто у нас перебуває в статусі внутрішньопереміщеної особи, де вони живуть, який портрет, взагалі, що у нас відбувається з цим? Доброго дня, дякую за запрошення. Насправді, дійсно, та ситуація, з якою Україна спіткнулася сьогодні після повномасштабного вторгнення, вона безпрецедентна. І ми дійсно маємо велику внутрішню міграцію, велику зовнішню міграцію. Ви правильно сказали, що в Україні є більше, ніж 5 мільйонів зареєстрованих внутрішньопереміщених осіб. Ми розуміємо, що зареєстровані – це не всі, є ті, хто не стають на облік. Очевидно, їм не потрібна ця реєстрація. І насправді рівень зовнішньої, внутрішньої міграції більший. Якщо говорити про виїзд українців за межі України, то тут цифри є дуже різними. Ми отримуємо дані і від Верховного комісара ООН в справах біженців, і від Євростату, який веде облік тих українців, які стали на тимчасовий облік в країнах ЄС. Ми маємо інформацію мобільних операторів, ми маємо інформацію аналітичних установ. Звісно ж, для того, щоб вийти на певну суму, з якої ми будемо згодні, яка буде найбільш підтверджена, ми цю інформацію опрацьовуємо, звіряємо її з тими даними оперативними, які ми отримуємо від Державної прикордонної служби, і виходимо на певні уніфіковані цифри. І в Міністерстві економіки ми приходимо до висновку, що зараз за межами України перебуває близько 6,2 мільйонів осіб, які виїхали з моменту повномасштабного вторгнення. Ви вважаєте, що два повернулися десь? Ні, ми вважаємо, що ця сума, яка була 8 мільйонів, це була сума разом з тими людьми, які перебували до виїзду. Окей, зрозуміло. От поговоримо про те, як забезпечити цих людей мотивацію для повернення. Тому що за даними Конфедерації роботодавців України, з початку повномасштабного вторгнення Україна втратила доступ до 5,5 мільйонів працездатних українців, що становить близько 30% робочої сили. В принципі, це страшні цифри. Тоді питання таке, як можна мотивувати цих людей на повернення? Там, чи буде врахований стаж, чи будуть вони забезпечені роботою? Взагалі, як людям говорити про те, що вони можуть приїжджати сюди і працювати? Ви знаєте, рішення повернутися – це рішення конкретної людини в конкретний момент часу, виходячи з тих обставин, в яких вона опинилася. Але незважаючи на те, що в кожної людини є своє рішення, ми в Міністерстві економіки, в уряді, загалом в державі робимо все для того, щоб в людини була мотивація повернутися. Людина повернеться в Україну, якщо вона зрозуміє, що в Україні їй буде жити краще, ніж там, де вона зараз знаходиться, там, це де реально? Вона перебуває. Реально, в нас є окремі випадки. Мені дуже часто пишуть звернення українці, які кажуть: ми повернулися, я повернулася, тому що я почула інформацію, наприклад, про ті державні гранти, які видає держава. Угу. Я приїхала сюди, в своє рідне місто, отримала грант, веду бізнес, вже найняла двох людей, сплачую податки. Тобто є ті люди, які слідкують за тим, що відбувається в Україні, слідкують за тим, що робить уряд, що робить Міністерство економіки, і повертаються в Україну. Ми розуміємо, що українець чи українка повернеться в Україну глобально, якщо вона зрозуміє, що тут можна бути щасливим. І для себе ми розуміємо, що тут в цього щастя є кілька компонентів. Перше – це можливість жити в безпеці. Над цим працюють наші Збройні Сили. І ситуація тут є, звісно, динамічною, але сподіваємося на краще. Другий момент – це робота.
Це, звичайно ж, велика відповідальність Міністерства економіки, тому що ми регулюємо законодавство в сфері праці, ми створюємо різні стимули працевлаштування. Далі це, звісно ж, житло. І четверте, дуже широке поняття, але, в принципі, важливе для всіх. Це можливість розвиватися тут самому і можливість розвиватися для дітей. Тобто це освіта, це можливість перенавчання, навіть не перенавчання, я вважаю, що це краще називати додатковим навчанням, отриманням додаткових нових навичок для того, щоб відповідати вимогам ринку праці. І якщо говорити про ці компоненти, то зараз ми працюємо, знову ж таки, над тим, щоб дати доступ до роботи. Тут є кілька компонентів. Наприклад, роботу створюють підприємці. Ми розуміємо, що протягом минулого століття підприємницький дух українців подавлявся. Їх називали спекулянтами, карали за це, не заохочували це. Але ми куркулями. Куркулями, абсолютно правильно, забрали власність, яка була набута тяжкою працею. А зараз ми працюємо над тим, щоб відродити цей дух підприємництва в українцях, і тому, наприклад, ініціювали в минулому році, Міністерство економіки адмініструє цю програму, вона була ініційована нашим прем'єр-міністром, Юлія Анатоліївна Свириденко також докладається до розвитку цієї програми дуже потужно. Це грантова програма «Є-робота», ви, мабуть, вже чули про неї. Це можливість отримати грант трьох видів – на розвиток або створення власного бізнесу, грант на переробні підприємства – це великий грант у розмірі 8 мільйонів, і грант для створення власної або розвитку власної теплиці або саду. Якщо говорити про цей перший компонент – мікрогранти, 26 тисяч людей подалося. Це були як і поточні підприємці, так і ті, хто мріють ними стати. І майже 7 тисяч отримали ці гранти. Ми нещодавно організовували велику подію за результатами року програми, запросили туди переможців, почули їхні історії, і ці люди створили вже більше, ніж 15 тисяч робочих місць. Вони сплатили, отримавши від держави сукупно 1 мільярд протягом року, кожен в різний час. Дехто отримав частинку з цього мільярду нещодавно. Вони сплатили вже майже 400 мільйонів гривень податків. Тобто програма працює, її обов'язковими вимогами є те, що ти отримаєш 250 тисяч від держави, працевлаштовуєш двох людей і повертаєш цей грант у вигляді податків і зборів протягом 3 років. Тобто грант повертати не потрібно, бо це безповоротна допомога від держави, але потрібно сплачувати податки і виплатити цей грант у вигляді податків, зборів, єдиного соціального внеску. А як ми інформуємо людей, які перебувають, наприклад, за кордоном, що тут є робота? Ну, тому що він там сидить, наприклад, людина з Маріуполя, працювала на металургійному заводі, виїхав, ну, умовно, до Польщі чи Німеччини, сидить там. І, в принципі, ж питання в нього таке, що, може, до України я повернусь, питання, куди і на яку роботу, тому що він там металург. От яким чином ми, в принципі, можемо працювати з такими людьми? Ви знаєте, насправді вакансій в Україні дуже багато. Офіційно зареєстровані в Державній службі зайнятості зараз невелика сума – 27 тисяч, але загалом є єдиний портал вакансій, який не є зобов'язанням роботодавця подавати цю вакансію прямо до служби, а на такий неофіційний, умовно кажучи, збірник цих вакансій. І там вакансій є більше, ніж 100 тисяч, мені здається, зараз 110 тисяч цих вакансій. Ці вакансії можна подивитися в телеграм-каналах, можна побачити, ми про це дуже часто говоримо, через телемарафон. Врешті-решт, коли вакансії з'являються на тому ж підприємстві, наприклад, де працювала ця людина, то, очевидно, вона також отримує цю інформацію. Тому, якщо людина шукає можливість повернутися в Україну, вона точно знайде і грант, знайде і вакансію. А як у нас буде мінятися? Ну, там, ми ж були країною, там, у нас кілька професій, вони позникали. Да? Там, ті самі металурги, ну, в такій кількості, а мова там йде про десятки, можливо, сотні тисяч людей. Аграрії. Я так думаю, що у нас величезна кількість аграріїв теж під питанням. Як воно все це буде мінятися? Я знаю сам по собі, тому що з одного боку ми знаємо, що є великий ринок безробітних, та, те, що є безробітних, а з іншого, що в принципі ти фахову людину з фаховими скілами під якусь конкретну задачу тобі дуже важко знайти. От як нам все-таки це поєднати, що ніби є запит на фахову робочу силу, а є у нас, в принципі, є кількість безробітних, яка не відповідає цим запитам. От де зробити таку стиковочку нам? Ви абсолютно праві. Зараз настали нові часи, які вимагають не
перенавчання, я б сказала, як я говорила на початку, отримання нових кваліфікацій. І саме перенавчання – це також великий акцент того, чим ми займаємося в Міністерстві економіки України. Наприклад, ми розуміємо, дійсно, ви гарно зробили приклад стосовно сільського господарства. Можливо, вже не потрібно буде деяких професій, які були там раніше, але потрібно, наприклад, буде оператора дрону, який літає над полем і дивиться, як ростуть рослини. Відповідно, в центрах профтехосвіти при Державній службі зайнятості ми запустили курс «Оператори дронів». Людина може зареєструватися як безробітний, побачити, що в неї недостатньо кваліфікації, знань, компетенцій для того, щоб отримати ту роботу, яка відповідає сучасності. І, відповідно, коли вона про це заявляє, коли про це видно, їй пропонують піди безкоштовно, переначися в центр профтехосвіти і отримай кваліфікацію оператора дрона. Відповідно, так само ми навчаємо підприємництво в цих центрах профтехосвіти. Те, що робить Державна служба зайнятості, це, звісно, не все на ринку перенавчання, державному, мовно кажучи. У нас є дієцентри по цілій Україні, де також ти можеш навчитися менеджменту, маркетингу, дізнатися, як відкрити власну справу. Тобто, насправді, і приватних ініціатив, і громадських мається на увазі, і державних їх вистачає. Головне – знаходити те, що потрібно саме тобі в конкретний час – і використовувати цю можливість. Тому що дійсно, не шукаючи інформації про те, що держава може для тебе зробити, можна так і залишитись на тому місці, на якому ти є. Тому тут я в будь-якому разі розумію, що держава робить багато, вона про це комунікує, завжди намагається комунікувати ще голосніше, але в будь-якому разі тут є велика частина відповідальності за конкретною людиною. Побачити цю можливість і нею скористатись. Про профтехосвіту, якщо ви там вже заговорили, давайте більше поговоримо. Всі сходяться на думці про те, що нам будуть потрібні люди, які щось вміють робити руками. От, і така кількість юристів або менеджерів, які ми випускали, чи маркетологів, вона особливо не буде потрібно. З іншого боку, у нас от робота руками, вона була чомусь стигматизована, тому що всі говорили, що, в принципі, вчитися в ПТУ – це якось там рівень такий, нижче плінтуса. От що робити державі для того, щоб повернути, не знаю, престиж реальної роботи, от такої, от, яку люди вміють робити і будуть його вони робити. От що нам робити для того, щоб наситити ринок людьми, які справді будуть відновлювати країну? Дуже запитання на часі. Нещодавно ми якраз працювали над постановою Кабінету міністрів про держзамовлення в освітній сфері на наступний рік. І ми розуміємо, що дійсно ті кількості юристів, економістів, журналістів дуже потрібні насправді зараз. Але це вкрай потрібні професії виявилися. Але зрозуміло, що акценти мають бути зараз на іншому. І ми якраз опрацювали ці моменти з урядом і додали в цьому році за рахунок маркетингу, за рахунок юридичних спеціальностей, за рахунок менеджменту, наприклад, такі професії, як ерготерапевт, соціальний працівник, психолог. Тому що ми розуміємо, що це, якщо говорити про вищу освіту, це частково стосується вашого питання. Якщо говорити про те, які виклики ми будемо мати в суспільстві, де в нас є 2,7 мільйонів осіб з інвалідністю, їх зростає з кожним днем все більше, де є ветерани, яким потрібно буде, очевидно, також психологічна підтримка. Про ветеранів. Але якщо говорити про саме профтехосвіту, то дійсно нам потрібно всіляко цю стигму, що це професія, яка є непрестижною, боротися з нею в суспільстві, але найбільше про це буде свідчити, звісно, рівень заробітної плати, яку отримує людина на цьому місці. А в скільки разів треба збільшити нам кількість людей, які вміють працювати? За коровальниками чи чим? Скільки разів нам треба збільшити? 3, 4, 5? Нам потрібно говорити про те, скільки разів нам потрібно їх збільшити, 5, 10 чи 7, це, звісно, питання, яке буде мати різну відповідь у 2025, 2026 і так далі роках. Нам потрібно зрозуміти, що вища освіта – це насправді формування світогляду людини, наприклад, і не обов'язково працювати за тією професією, по якій ти отримав диплом. І це те, що може чекати людину після того, як вона отримує ті здібності чи ті навички, які вона отримує завдяки профтехосвіті. А насправді ринок профтехосвіти буде формуватися дуже інтенсивно зараз, тому що ми розуміємо, скільки нам потрібно буде будівельників, скільки нам потрібно буде
кухарів, пекарів, тих, хто можуть забезпечити потреби малого бізнесу, наприклад, підприємців? Зрозуміло. Я от хотів би ще повернутися до питання наших людей, які перебувають за кордоном. У нас станом на сьогодні країни, в яких вони перебувають, вони виконують роль такого сита, тому що вони от просіють ці мільйони українців, які там є, і залишають максимально собі тих, хто фактично є фаховим, хто має потенціал, хто має гарну освіту, дипломи, софт-скіли, будь-що. І фактично залишають нам людей, ну, скажімо так, нижче трудової кваліфікації. Це виклик, це біда. Як цій біді протистояти? Зрозуміло, що межа між тимчасовим мігрантом, трудовим мігрантом і діаспорою дуже швидко стирається. Чим більше часу проходить, тим швидше людина, яка була в статусі мігранта, асимілюється, отримує роботу. Відповідно, якщо вона є цінною, затребуваною на ринку праці іншої країни, вона там залишається і продовжує своє життя там, згодом стаючи діаспорою. Але кожен українець, який зараз може зміститися з одного статусу до іншого за кордоном, і я абсолютно з вами згодна, що за кращі таланти борються, щоб отримати їх там, їм дають можливості не тільки для них, а для їхніх дітей, для розвитку кращого світу і так далі. Це незворотній процес. Тобто, верніше, це процес, якому важко протистояти, але можливо. І тут, знову ж таки, відповідальність лежить на двох сторонах. Перша сторона, звичайно, це Україна, держава, яка повинна сказати: українець, який виїхав, дивися, ми тут для тебе побороли корупцію, відбудували школи, створили робочі місця, зробили дерегуляцію, де ти можеш, як у вільному степі, займатися підприємництвом і дбати про свій добробут без жодних обмежень. Але з іншого боку, є так само той українець, який виїхав. І він розуміє, що тут в мене потенційно стабільне життя, а там є моя держава. Якщо я українець, якщо я відчуваю свою ідентичність, якщо я розумію, що там я завжди зможу бути тим, хто добре і спокійно живе. А в Україні я можу бути, мабуть, якщо постаратися, тим, хто добре і спокійно живе, але водночас в майбутньому. І має можливість впливати на майбутні процеси в своїй державі. Розвиватися, навіть брати участь в певних політичних процесах. Тобто тут в нас з'являється цей фактор ідентичності української, яка мусить проявитися. І як би не старалася держава Україна тут, коли українець живе там, якщо українець не буде відчувати цього, що він повинен докластися до перемоги, докластися до розвитку нашої держави після перемоги, звичайно ж, це не спрацює повернення. Тому я знову ж таки наголошую на тому, що українці – це рішуча, відповідальна нація, яка здатна генерувати смисли. От. Незважаючи на те, що є сильна держава, яка в кращому випадку буде не заважати, а в ще кращому допомагати. Будемо вірити. Ще одна цільова аудиторія дуже цікава – це люди, які станом на сьогодні носять пікселі. Це сотні тисяч українських чоловіків і жінок, які захищають країну. Ось буде в них перемога, буде демобілізація і буде їхнє повернення додому. Там, де фактично у нас структура бізнесу помінялася, одні підприємства закрилися, інші відкрилися. Це означає, що люди теоретично можуть стикнутися з потребою шукати роботу, а багато хто і починати своє життя з нуля знову. Якими можуть бути державні програми для того, щоб допомогти цим людям? Тому що це і виклик, і величезна соціальна загроза. Почнемо з цифр. Ми розуміємо, що зараз у нас близько більше мільйона осіб, які беруть участь в бойових діях, які є військовослужбовцями в загальному. І допоки не відбулася демобілізація, ми розуміємо, що оцього цунамі, коли вони всі повернуться в цивільне життя і будуть шукати себе далі, і цього моменту ще немає. І це дає нам таку невеличку можливість розкоші підготуватися до цього моменту. Але він обов'язково буде, тому що це достатньо буде сконцентроване рішення в часі.
Тому ми працюємо над цим вже зараз і розуміємо, що дедлайн був вчора. І так само держава зараз веде свою роботу в трьох напрямках. Перший – залучення цих осіб, наших захисників і захисниць до підприємництва. Другий – це адаптація на робочому місці і створення робочих місць для них. І третій – це, звісно ж, отримання нових знань, вмінь для того, щоб знайти себе в новому житті. Якщо говорити про підприємництво, то тут зрозуміло, що людина з підприємницьким хистом, людина з певними здібностями, звичайно ж, може стати підприємцем. У нас не всі далеко, наскільки я пам'ятаю, там цифри від 5 там, до 10% тільки людей можуть бути підприємцями. Але ми розуміємо такий момент, що, звичайно ж, грошове забезпечення військовослужбовця на передовій 100 тисяч гривень, 30 тисяч гривень, трохи менше 30 тисяч гривень. Тобто люди звикли до... І це теж буде виклик? Саме так. Ми розуміємо, що середня заробітна плата по країні 14 тисяч гривень. Тобто людина, яка повернеться на робоче місце, зрозуміє, що вона відчуває вже дискомфорт, вона не може отримувати менше. І, відповідно, тут рішенням може бути в тому числі і залучення особи до такої діяльності, де відсутня ця верхня стеля в доходах. А це, звичайно ж, підприємництво. Ну, не може бути у нас там мільйон підприємців. Ну, в принципі, все одно. Не можемо. Ми розуміємо, що 100 тисяч гора, то все інше, що робити. Не можемо. Для тих, як ви кажете, які є в цих 5% або в 100 тисячах, в залежності, ми не можемо спрогнозувати, яка буде загальна сума, тому що ситуація по країні і взагалі настрої поміняються. У нас вже є також грантова програма для ветеранів. Ветерани можуть отримати гранти до 1 мільйона гривень для розвитку або створення власного бізнесу. Вона має такий цікавий компонент, яким ветерани та їхні сім'ї, ветеранки та їхні сім'ї можуть скористатися вже сьогодні. Це грант для другого сподружжя. Тобто, допоки один є учасником бойових дій, воює, інший може подати через Дію заявку і отримати грант в розмірі до 500 тисяч гривень для розвитку або створення власного бізнесу. У нас, насправді, вже було дві хвилі переможців цієї програми, насправді їх небагато. Подали заявки всього 226 на сьогодні військовослужбовців і других з їх подружжя, це загальна сума. Гранти отримали 41 людина. Ми зустрічалися з нашими першими переможцями на заході в ветеран-хаб, де ми зібрали їх. І ми познайомилися з ними, це люди, які будуть мати магазини овочів, люди, які будуть мати магазини з водою. Є друга з подружжя, тобто дружина ветерана, яка має невеличку приватну клініку і взяла цей грант. Тобто люди збираються працювати, розвиватися. І що також цікаво, що ми розуміємо, що ветеранам буде також потрібна допомога для того, щоб або створити свій бізнес, або вже розвивати його. І тому ми робимо таку коаліцію допомоги ветеранським бізнесам. Наприклад, до неї приєдналася Київська школа економіки, до неї приєдналася Асоціація підприємців-ветеранів АТО. Ці громадські організації будуть допомагати тим ветеранам, які отримали гранти, робити спільноту, правильно витрачати ці кошти, тобто певні давати їм консультації безкоштовно на етапі реалізації цієї бізнес-ідеї. Якщо говорити про ширшу категорію, ветерани – наймані працівники, захисники-захисниці – наймані працівники. Тут, звичайно, ми також працюємо з роботодавцями, тому що є кілька моментів. Створити робоче місце або ж забезпечити адаптацію на цьому робочому місці, щоб воно цим ветераном, чи захисником, чи захисницею утримувалося. І зараз ми дуже активно працюємо з великими роботодавцями стосовно того, щоб вони ділилися. Вони, по-перше, мають їх створити, зараз вони вже створюють практики адаптації захисника або захисниці на робочому місці. Це залучення психологів, це залучення помічників на робочому місці, це створення відповідної політики інших співробітників, поводження з цією людиною. Ми розуміємо, що насправді наші захисники і захисниці інвестували дуже багато в нашу майбутню перемогу, і ця інвестиція повинна їм повернутися не співчуттям, жалістю, а повагою, яка буде втілена в конкретних, дуже зрозумілих діях. Все, щоб їм було комфортно на робочому місці. Відповідно, це один момент – адаптація, програми адаптації на робочому місці. Другий – це такі фінансові, в тому числі, стимули роботодавців залучати наших захисників і захисниць до ринку праці. Наприклад, вони будуть полягати в тому, що
зараз якраз на уряді ми працюємо над постановою, яка полягає. Ми розуміємо, що дуже багато наших захисників і захисниць це будуть особи, велика кількість, на жаль, які будуть особами з інвалідністю. І відповідно зараз ми працюємо над програмою, яка буде полягати в тому, що роботодавець, який облаштував робоче місце для особи з інвалідністю, наприклад, купив спеціальний стіл, який, наприклад, піднімається, то чи облаштував шрифти Брайля по робочому місці. Облаштувавши, зробивши такі облаштування, роботодавець зможе отримати компенсацію від держави за створення такого робочого місця. Тому що це називається субсидоване робоче місце, місця повинні бути інклюзивні, щоб там було зручно працювати. Тобто це також є одним з моментом такої адаптації. І друге, і третє, це, звичайно ж, те саме навчання, перенавчання. В центрах профтехосвіти буде безкоштовне навчання для учасників бойових дій. Вони зможуть отримати там ті компетенції, які пропонують ці центри профтехосвіти за кошти платників податків. Як в цілому зміниться ринок праці? Що буде популярне? Що ні? Куди йти вчитися? На кого вчитися дітей віддавати? Ринок праці однозначно зміниться. І на це впливає не лише те, що зараз в Україні війна і повномасштабне вторгнення, на це також впливає і те, що в світі розвивається штучний інтелект і інші тенденції. І ми активно над цим працюємо і активно це аналізуємо. Зараз якраз ми чекаємо дуже велике дослідження, яке робить для нас міжнародна організація праці з приводу того, як буде виглядати ринок праці, які там будуть необхідні компетенції, знання, вміння, в яких сферах і так далі. Тобто ми розуміємо, що це все насправді великі серйозні обрахунки, вони повинні бути послідовними. І відповідно тільки на таких розрахунках повинне бути базоване державне замовлення в освітній сфері, як і для вищих навчальних закладів, так і для закладів профтехосвіти. Повернемося до безробітних. Минулого року, якщо не помиляюсь, в жовтні, 1 жовтня, міністерство запустило таку програму, яка називалася «Арма відновлення». І за інформацією, яку я знайшов востаннє, що понад 30 600 людей було направлено на роботу, було видано громадянам, яких залучало до суспільно корисних робіт у 18 областях. Було профінансовано 200 мільйонів гривень на виконання таких робіт. Розкажіть, як ви оцінюєте цю програму, наскільки вона виявилася дієвою, наскільки вона виявилася затребуваною? Так, дійсно, програма стартувала в жовтні. І вона полягає в тому, що області до неї приєднуються, залучають в залежності від своїх потреб, які є в кожній області, зареєстрованих безробітних до виконання різних робіт. Перелік цих робіт він є невичерпним, тобто які є потреби, такі є роботи. Люди плели сітки, люди розбирали завали, люди зберігали, заготовляли дрова, люди допомагали внутрішньопереміщеним особам, допомагали в центрах життєстійкості. І, відповідно, зараз ми маємо цифру 36 800 осіб, які залучені до суспільно корисних робіт. Стало більше. Маємо 14 областей, які приєднались до цієї програми. Лідером є, якщо я не помиляюсь, Харківська область, де залучено найбільше осіб. І це програма, яка полягає в тому, що насправді людина, яка стоїть на обліку як безробітна, може не лише отримувати виплати в певному розмірі, а отримувати, робити роботу і отримувати насправді більше грошей. Тому що середні виплати по безробіттю у нас зараз складають близько 4 тисяч гривень в місяць, а коли особа залучена до суспільних корисних робіт, вона може отримувати більше, вона може отримувати одну мінімальну заробітну плату, це 6-700, і зараз ми плануємо збільшити цю суму ще до 10. А наскільки охочі йдуть отак от працювати на такі роботи суспільно корисні? Залежить від конкретної мотивації конкретної людини. Ця програма насправді позиціонується як та, яка дозволяє всім, навіть тим людям, які не можуть знайти роботу, долучитися до нашої перемоги. І якщо людина працює, якщо вона розуміє, що вона, наприклад, допомагає військовим заготовляти дрова, вона плете сітки, вона допомагає внутрішньопереміщеним особам. Тобто це фактично не робота, це якась більш соціальна місія виходить? Соціальна місія – це є важливий компонент цієї роботи, звичайно ж. Зрозуміло, почув. Поговоримо також ще про таку історію, якою ви теж, як міністерство, опікуєтеся, це демографічна ситуація.
Наступний рік буде роком катастрофічного падіння народжуваності. Є ризики, що до 2030 року населення України скоротиться до 35 мільйонів. Такий був прогноз директорки Інституту демографії та соціальних досліджень імені Птухи, академіка НАН України Елли Лібанової. Прогноз невтішний, тому є питання, що з цим робити. Народжуваність – це один з ключів, але дуже важливим також компонентом такої здоров'я і довгого віку нашого суспільства, можливості суспільства довго працювати, бути продуктивним, це також і підтримання. Я не думаю, що це пряма якби компетенція Міністерства економіки про це говорити, це більше Міністерство соціальної політики, але як на мене... В принципі, кількість працюючих осіб це економіка. Звичайно. Податки – це економіка. Якщо говорити про людський капітал, якщо говорити про кількість людей, які залучені до ринку праці, звісно ж, це Міністерство економіки, але не лише в народжуваності справи. Народжуваність – це дуже важливо, звичайно, але важливо також і зберігати продуктивність протягом довгого віку. Ну, тому тут погоджуюсь, якщо ми зараз всі почнемо бурхливо народжувати, все одно вони за 5 років у нас працювати не підуть. Абсолютно. Про продуктивність почув. Але от такі от є провокаційне питання. Ми ж будемо розуміти, що нам не буде вистачати робочих рук. Наскільки Україна буде готова до появи зовнішньої міграції, яка буде готова закривати нам нестачу цих робочих рук? Ми рахували це все в цифрах, ми дивилися, скільки людей виїхало, скільки людей повернеться після війни. І якщо вважати також, брати до цих розрахунків коефіцієнт там, старіння нації. І ми прийшли до такої цифри, яка вже неодноразово звучала в медіа, це 4,5 мільйони додаткових працівників. Я дуже насправді не люблю говорити робоча сила, тому що насправді людський капітал – це значно більше, ніж робоча сила. Але 4,5 мільйони людей працездатного віку нам будуть потрібні для того, щоб зростати хоча б по 7% щороку. Ну, ми ж знаємо, що от є у світі країни, які є традиційними експортерами робочої, як ви не любите говорити, сили. Мова йде там, наприклад, про країни Середньої Азії, про там умовні Філіппіни, про там азійські країни. От наскільки ми готові будемо до того, що ми будемо, в принципі, така країна, до якої поїдуть трудові мігранти? В першу чергу ці 4,5 мільйони робочої, 4,5 мільйони працівників – це в нашому уявленні українці, які виїхали після повномасштабного вторгнення. І повернуться, звичайно ж. Друге – це ті українці, які жили в Україні, були трудовими мігрантами до того. Тобто ми розуміємо та кількість людей, про яких ми говорили з самого початку, тобто ті, які нещодавно приїжджали. Ці люди також зрозуміють, що їм не потрібно більше мігрувати на короткий час на сезонні роботи кудись за кордон, вони повернуться і будуть працювати в Україні. Це друга частина. Звичайно ж, ми також очікуємо на те, що ті українці, які давно асимільовані за кордоном, тобто наша діаспора, яка вже... Тобто першу-другу хвилю діаспори заберемо собі, з Канади повернемо. Це я говорю послідовно. І, звичайно ж, тоді ми будемо дивитися, яка ситуація з потребою в робочій силі, яка не є українськими громадянами. Проте, я думаю, що тут, звісно ж, є певні державні механізми для того, щоб відрегулювати цей механізм. Питання просто буде непросте, але готуватися до нього, скоріш за все, все-таки треба. Так само, як і питання житла, як одного з факторів для того, щоб повернутися, тому що людям має бути... Люди мають розуміти, куди їм повертатися і де вони будуть жити. Віце-прем'єр-міністр, міністр з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій, пані Ірина Верещук, заявила, що станом на кінець жовтня 2023 року у 5,5 мільйона громадян житло буде зруйновано пошкодженням внаслідок повномасштабного вторгнення Росії. У 170 тисяч людей житло повністю зруйновано. Ми розуміємо, що всі ці люди, яким нема де жити, будуть шукати, де їм жити, і це знову-таки або внутрішньо переміщені особи, або це люди, які поїдуть далі за кордон. Тому питання дуже просте. Як працюють державні програми відновлення житла, програми виплати, компенсації тощо? У Міністерстві економіки працює програма, яка називається «Є оселя». Це можливість отримати
іпотеку. І зараз у нас буде стартувати нова хвиля цієї програми. Суть полягає в тому, що можна отримати кредит під 3% для медиків, військовослужбовців і педагогів, і під 7% для всіх інших громадян України. Ми розуміємо, звичайно, що цифри, які ви назвали, вони достатньо великі, вражаючі. У нас є цілі міста зруйновані. Абсолютно. Проте ця програма спрямована на те, щоб задовольнити потреби українців в певній частині. Ми розуміємо, що, звичайно ж, таких програм повинно бути багато, вони повинні бути масовими і повинні з'являтися регулярно. Проте саме ЄОселя – це та програма, яку адмініструє Міністерство економіки, яка активно працює зараз. Заявку можна подати в дії, все відбувається швидко, автоматично, без візиту в установи. Яким чином держава зараз комунікує з українцями, які перебувають за кордоном, як вона їм доносить про перспективи, про майбутнє? Умовно кажучи, як звучить цей сигнал, що повертайся? Ви знаєте, нещодавно ми мали велику таку нараду в уряді, де ми запросили, яка стосувалася якраз повернення в українців, і ми запросили практично всі міністерства, тому що ми розуміємо, що насправді питання повернення українців з-за кордону – це питання як і Мінекономіки, так і Мінсоцполітики, Міністерства закордонних справ, Міністерства інформаційної політики. І зрозуміло, що повертайся, Україна чекає тебе. Це, звичайно, той сигнал, який повинен звучати в першу чергу без слів. Людина повинна дивитися на те, що є в Україні, дивитися на ті можливості, які створюються, про які, наприклад, я розповідала сьогодні, і думати, що так, я можу приїхати, не все буде стабільно, не все буде спокійно, але за таку можливість я можу скористатися нею і розвиватися. Звичайно ж, другий спосіб – це про це прямо говорити, максимально комунікувати. Звичайно, ми це робимо, тому що ми розуміємо, що як ніколи сьогодні робити щось, скажімо, приймати постанови Кабінету міністрів, в яких ти реалізуєш певні можливості, створюєш певні можливості для українців, цього недостатньо. Потрібно бути максимально голосним, тому що в цій групі інформації, верніше, в потоці інформації не завжди позитивної, можливості можуть губитися. Тому це комунікація всіма державними каналами і також, звичайно, яка передбачає зацікавленість кожної людини також дивитись і шукати цю інформацію. І, звичайно ж, це діяльність наших консульських, дипломатичних установ, які є там, які також беруть участь у житті українців, які поїхали за кордон, всіляко з ними комунікують про ті нові можливості, які створюються, і є рупорами нашої також політики за кордоном. З іншого боку, це є також діяльність тих громадських організацій, які є інкорпорованими за кордоном, проте вони об'єднують навколо себе і діаспору, і зараз тимчасово переміщених осіб, які знаходяться за кордоном. Через них ми також комунікуємо ті можливості, які створюються в Україні, які можуть бути стимулом для повернення українців. Ну, і там наостанок, фактично, для того, щоб закінчити оцей от блок про комунікацію з громадянами, на London Recovery Conference, в принципі, ми презентували досить амбітний план, який передбачає дуже амбітні темпи зростання або відновлення нашої економіки. Ми повертаємося до того, що одним з головних стимулів або факторів повернення людей сюди, в тому числі, буде їхня віра в своє економічне майбутнє, в безпеку свою і своїх дітей. От що, умовно кажучи, я, живучи в Великій Британії або в Німеччині або в Польщі, мав би чути про Україну для того, щоб повірити в те, що це зростання обов'язково буде. Ви повинні, якщо ви живете в Британії і чуєте повідомлення «Голос України», умовно кажучи, ви перше, що ви почуєте, і те, що ми намагаємося всіляко комунікувати, що людина є головною цінністю. І це не тільки слова Конституції, а взагалі це наріжний камінь всієї державної політики. Тому що що б не робилося, що б не приймались які політики, які державні рішення, все насправді має закінчуватися головним. Що це врешті-решт буде означати для людини?
яку проблему для людини це вирішить. І це те ключове, що повинен розуміти, що має розуміти кожен українець, який є за кордоном. І це ключовий виклик для влади максимально якісно, зрозуміло комунікувати своє рішення, яку проблему це вирішить для кожної людини і яка це цінність для кожної конкретної людини. І ми, як українці, повинні нарешті зрозуміти, що в нашій державі можна бути щасливим. Американці мають право на щастя, закріплене в їхній конституції. Це як, прямо написано? Так, звичайно, є друга, здається, друга поправка до Конституції США, і там прописано право на щастя. І українці не всі навіть усвідомлюють, що щастя може бути ціллю людини. Давайте постанову Кабміну проведемо. Поправку право на щастя. Знаєте, я не проти, але, звичайно, це має читатися без слів, між рядків, так би мовити. От. І, відповідно, можливість реалізувати свої таланти в Україні, можливість знайти фінансові ресурси, можливість легко знайти своє місце на ринку праці, перенавчитись отримати нові кваліфікації. Для того, щоб змінити ту професію, яка в тебе була, у нас було заведено так, що ти приходиш працювати після університету, і, принаймні так раніше було, і працюєш, і нічого не змінюється. Насправді тепер навчання, перенавчання, нові кваліфікації – це нова реальність українців. Всі повинні це розуміти, що… Тобто коли людина буде міняти протягом життя 5-6 професій, це буде нормально? Абсолютно. Ми зараз працюємо над такою концепцією, як освіта дорослих, освіта протягом життя, коли впроваджується філософія того, що якщо ти змінюєш роботу, це абсолютно нормально розвиватися не по вертикалі, а, наприклад, по діагоналі. Може, чому ще ні? І зробити так, щоб у нас народ не весь їхав в Київ працювати, оце, щоб у нас була оця децентралізація, як в прогресивних країнах, де, в принципі, не обов'язково для того, щоб бути успішним, їхати працювати в Париж або Нью-Йорк, або в Лондон. Абсолютно. І, відповідно, розуміння того, що ці речі робляться, і розуміння, усвідомлення того, що цими шансами потрібно скористатися, якраз, на мою думку, є те, що зможе повернути людей додому і дати їм тут. Люди, які повернуться, вони ж там життя побачили, побачили Європу, Європа їх побачила. Як зміняться вони, як вони змінять країну? Отримають нові знання, нові бачення, нову філософію. Вони побачили, як працює інший суспільний договір, наприклад. Вони зможуть цей суспільний договір, що я маю на увазі? Суспільний договір – це взаємовідносини людини і держави. Чи можеш ти, наприклад, порушувати правила дорожнього руху? Чомусь так буває, що… Що ти можеш вимагати від держави? Що ти можеш вимагати від держави? Абсолютно правильно. Розуміння того, що кошти, які знаходяться в державному бюджеті, це насправді кошти тебе і твоїх співгромадян. І ти несеш відповідальність, в тому числі, за моніторинг використання цих коштів. Це ті нові істини, які українці зараз усвідомлюють дуже глибоко і будуть ще більше усвідомлювати, я думаю, повернувшись з інших країн. Насправді, ми звикли дуже сильно недооцінювати інколи уявлення українців, їхній менталітет, їхні усвідомлення. Українці – це дуже прогресивна, адаптивна, гнучка нація, яка вміє бути, модне слово, останнім часом резилієнтною, вміє знаходити в собі нові сили, нові здібності, нові поштовхи для дій. І, відповідно, я думаю, що ця війна дуже багато привідкрила в українцях. Я думаю, що дехто усвідомив ті речі, які, про які він сам про себе не здогадувався, як можна продовжувати жити, працювати, заробляти, утримувати сім'ю, забезпечувати розвиток своїх дітей. І, відповідно, всі ці знання, усвідомлення, я думаю, вони мають стати філософією українця 2.0, який отримав цю перемогу і розуміє дуже глибоку відповідальність за те, що результат цієї перемоги неможливо втратити. Дякую дуже. Ви наприкінці капнули прям дуже цікаву тему про те, як зміниться наше суспільство, яким буде щеплення, власне, переселенців, які приїдуть до України з цими
знаннями. Яким буде щеплення від людей, які поносили піксель, з якими думками вони повернуться до суспільства? Я думаю, що ми в якихось наступних програмах обов'язково спробуємо розкрити і цю тему. Дякую дуже. З нами була Тетяна Бережна, заступниця міністра економіки України. З вами був Василь Самохвалов. Підписуйтеся обов'язково на наш канал, тиснуть дзвіночок, пишіть коментарі, ставте лайки, дізлайки, а ми обов'язково ще побачимось.